Сьогодні з управлінням економіки провели нараду стосовно місцевих податків і зборів. Нарешті то врегульовуємо питання взагалі в комплексі в цій громаді. Оскільки раніше в місті там були одні податки, по селах кожна сільська рада приймала собі інші, десь звільняли від податків, десь взагалі не враховували, і це в межах району був такий різнобій. А зараз приводимо це все до якоїсь уніфікованої форми і приймаємо в межах громади єдині правила, за якими будемо працювати. Який був підхід до встановлення цих місцевих податків і зборів? Ну, перше, звичайно, і в умовах воєнного стану розуміємо, що податкове навантаження на бізнес чи на населення є додатковим тягарем. Тому принцип був такий, щоб там, де немає необхідності, а практично ніде не було такої кричущої потреби, піднімати ставки податків. Практично всюди ми залишили на тому рівні, де були до цього, а по деяких податках і зменшили. Ми розуміємо, що це можуть бути якісь недопоступлення до бюджету, але за великим рахунком це копійчані суми. І вони якоїсь ролі величезної не відіграють. А для людей, особливо для незахищених верств населення, це може бути відчутно. Найбільші, скажімо так, дебати і найбільше обговорення викликали два види податків. Це є податок на нерухомість, а також податок на землю. Ми постаралися зважено підійти до цього. І рівень податку на нерухомість залишили на тому ж рівні, який був дотепер в місті. А також встановили категорії осіб і перелік, які будуть мати 100% пільгу на сплату цього податку. Це і пенсіонери, це і інші категорії, які визначені десь законодавством, а також ми розуміємо, що люди не будуть мати можливості заплатити якісь значні суми. Також перелік об'єктів, це стосується там і елітних кухонь, і там господарських всяких будівель. Ми плануємо, щоб вони не обкладалися таким податком, це буде легше для людей. Є зараз проблема, і вона полягає в тому, що особливо в сільських населених пунктах громадяни не реєстрували право власності на об'єкти нерухомості, на житло. І, відповідно, немає цих об'єктів в реєстрі, і податкова не бачить. І виникає така парадоксальна ситуація, що ті громадяни, які є добросовісні, зробили відповідні документи, зареєстрували право власності, і з них справляється цей податок. А ті, які не зареєстрували, вони не платять. І таких є дуже багато. Виникає, скажімо так, нерівність або якась така, перекоси. Звичайно, люди, які там будуть продавати чи там отримувати в спадщину житло, все рівно треба буде реєструвати. І держава тут встановлює такі правила, що з кожним днем і там з кожним місяцем це стає набагато дорожче. І я закликаю громадян чим пошвидше оформляти документи і реєструвати, тому що зараз це буде дешевше, а надалі це буде дорожче. Другий вид податку – це податок на землю. І тут також ми зважено до цього підійшли. Попрацювали і відділ земельних ресурсів, і управління економіки над тим, щоб цей податковий тягар не був таким важким. Але розуміємо, що плата за землю, це якщо рахувати земельний податок і орендну плату, у нас складає практично до 40% надходжень до бюджету громади. І це, в принципі, дуже важливо. Тут ми підходили, ще раз скажу, зважено. І для деяких категорій
Ми зменшували цей податок, для деяких збільшували. Ну, в середньому виходили приблизно на той самий рівень, ну, цифр, які були до сьогодні.